Всем привет, с вами Каспер и Влад. И мы хотим поиграть в игру. Ну, ви самі бачите. Думаю. Да. Давай, роби повний екран. Я не помню як. Секунду. А, все. 2 секунди. Я обіцяв секунду, а пройшло 2 секунди. А, ні. Ех, повалив тебе. Я прям боксер. Ага, дрищ. Трищ. Що ти мені по спині б'єш? Дурак. Хочу б'ю, хочу не б'ю. Ну я тебе пощадила, ти мені сосеш. Що? Ну ладно. Так буде. Ой, це случайно, по случайно. Ага, весь телефон дзвонить. Ти що? Да ти що? Такі не взяні. І не взяні батько. Ну і А ой, ти глянеш телефон. ну, конечно. А, кстати, мене в боксі мій телефон вже вибили. Ну хорошо, я так. Ей, прилазь в дирку, чи ти жирний? Да, він жирний був. Два. Все честно. Даже я... 20 моє любиме число. Конечно. Конечно, ні, це жирний. А ну подожди, мене телефончик відзвонить, і в тебе теж. Хорошо. Алло, женушка, ну я, короче, брат там играю в бокс, зараз покажу, як надо. Не, быстрей, домой, быстрей. Ну зараз. Быстро. Так, упал. Апнули. Апнув. О, підножки. Ні, це я спеціально впав. Як боксера. Ти як боксер, як нубу. Як ну. А ти на секунду. Опа! А ти йди. Опа. Я ж діставай. Я щось п'яний. Все, іди на мене. Я ударю, я тебе хотів подарити. Калаш. Раз. Так, а Это по нас, друге відео будемо ми знімати про Контр-Сіті. Кесіті. Отправляйте быстро голоса і все буде окей. Ми купимо хороші снайперки і будемо хорошо. Вообще, розкажи, який ти сет хочеш, і вони, по ідеї, ну, якщо скинуть хоч би мінімум по 2-3 голоси. Ну, розкажи. Давай на паузу я зроблю. Не надо. Ну, розкажи, який ти сетик хочеш, яке оружие. Ну, сет я не пам'ятаю, який хочу, Ну, оружие тоді скажи. Оружие, це, як його називається, я забув. Ну, снайперку 50, я думаю. Да, снайперка 50, так, що там ще? Думаю, боя у тебе є світоч. Да. Пістолет. Пустинний орел. Він довгий 50 уровня. Да. Так, автоматик. Ліквідатор. Ліквідатор і це. Пулемет. Пулемет. Ну, Огнемет чи в'юшка? давай огнемет. Так. Дробовик, Сибирак. Подожди, це пулемет, ну це отравляє змія, или як там? А ні, це кулемет, тобто це базука і гадюка. Так у базука гадюка тоді буде. Так, а дробовик Сибирак, да? Да, Сибиряк. Ну так же, все. Правильно. Вообще, скільки треба? Подписывайтесь на канал, ты же ведь крутой пацан или девочка, не знаю, я только знаю, что ты благодарен. Я тебе знаю. А что ты за мной потянулся? И нам, ну включай якийсь музон прикольный. Так включи, напевно. Важко. Оу, чувак, диви. Зарядить, так схожи по зарядку. А ты зупини на паузу видео. Ух, як тебе там сало разрезать. Ну ладно, придется остановить видео. Це для вас 1 секунда. Да. Ну, для вас це буде секунда, да. Да не сильно, сделай трошки тише. Мега музон. Ага. Сейчас. Так, пошли. Так. Ми перейшли. Прийшлось побігати трошки. Я спортом занималась як? Секунда і правда була довга. Ну да.
Ми десь минути 2 були. А, да, я треба больше там сейчас. Секунду. Да! Ну уже, пошли! Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Лучше быстро надо. Ту-ту-ту-ту. Так, еда. Ту-ту-ту. Продолжи, давай. Це даже цей бокс від пісні крутий. Ага. Давай. Давай ссылку на це відео оставимо. На игру. Ну, на ігру і на обзор. Мне всем поднравится. Подписчикам, 2 подписчика, и то один из них я. А один из них мій друг. Че, да, было больше подписчиков. Ну, давай все 2 раунда сыграем. Ну, новых матчей 2. Наверное, видео потом закончим, а другие будут начинать по Counter City. Кто кашляет? Отцепись, красный перец. Отцепись, красный. Отцепись, помидор синий. Так, це вже закінчиться. Сюда. Сундук. О! Супер, як це було. Щоб ти мене не бив сильно. Снова, зрители, я бачу одного пацана, видно музыка, у него 90 миллионов подписчиков. Хто не знає. Ну просто так, по приколу сказал. Ключу говорить, ссылку поставить и все. Ну, ссылку сам. Ну, прям Щоб борзим не був, да? А ти і так буде. По карману. Чего у нас постоянно ничья? Що? Ничья постоянно. Я сам. Короче, слухайте, Майнкрафт уже не то. Старий. Да. Новые игры, це в интернете надо пошукать. Я игру я скину и сайт игр тут самых лучших скину. Майнкрафт уже не то. Ох, хедшот бить. Треба посмотреть. Короче, слухайте, Майнкрафт уже не то. Воно не популярне, є ще популярніші ігри, да? Ага, так, дивись. Так що Майнкрафт він уже мав буде рідко буде Так. знімати. Ти бачиш, як я сіла? Так. Сейчас так. Пошли. Оу. Мощно. Як пушка. А, тыщ, ты-ди-ди-ди-дищ, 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 ты-ди-ди. А теперь надо тыщ, ты-ди-ди-ди-дищ, ты-ди-ди-дищ, тыщ. А так, кстати, є музика на ВК. А? Это є музика в ВК. Ну, да, есть. Я хоч знайду твою музику при контрасі. Отойди. А ну, можешь отойди? Отойди. Все. Получится. Ну, а еще раз отойди. Отойди. Так, сейчас будет раунд. Ти тепер доктор. Доктор, приїхав. Блін, доктора, кладуть. Що? Ти мене попасав? Так, музика вже закончилась. Я думаю, що музика прикольна. Такий ще. Да. Стану зарядку. Скажи. Це за нас. Завалить. На, вали мене. Вали АФК, як говориться. Ну так ти для мене. Да, заряджається. Ти упав. Ти упала, що пропала. Що упало, ти пропало. А хоч скажи, що упало. Що? Голова твоя пропала. Да ні. Тому що голова, як ти танцюєш. А давай вальс потанцюємо. Тут. Да блин, не диш. Да. Дишу. Ох. Блин, тут не бери тебе на руки. Я Я не говорю, дивися, що Я висоти боюся. Ага, набрав на руки. Я бачу. А ну подожди, все, не бий. Іди за мною. Я викину